Вітаю на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. У Рівне ввезли небезпечний спирт. Мікроавтобус із такою рідиною прямував до обласного центру. Його патрульні встигли затримати дорогою. У мерседесі спринтері знайшли 24 бочки по 200 літрів кожна. Зі слів водія, спирт він транспортував у Рівне без документів на вантаж. Всього вилучили понад 4 тисячі літрів орієнтовною вартістю понад 500 тисяч гривень. Нагадаємо, в Україні масова пошесть смертей та отруєнь неякісним алкоголем. Постраждалих фіксують відразу у кількох областях. Раніше ЗМІ повідомляли, що неякісний спирт, яким труються українці, можливо, завозили з Російської Федерації. Цьогоріч в Україну прийде штам гонконгського грипу. Як зазначають медики, для нас він не новий. Декілька років тому українці вже ним перехворіли. Проте відноситись до нього легковажно не можна, тому фахівці радять підготувати свій імунітет до епідемії завчасно. Найпростіший та найдієвіший спосіб, за їх словами, це щеплення. Скільки цьогоріч коштуватиме вакцина та коли вона з'явиться в аптеках, дивіться далі. 150 гривень – стільки орієнтовно коштуватиме вакцина від грипу цьогоріч. За словами медиків, в аптеки міста препарат для щеплення надійде вже найближчим часом. У нас інформація з аптечної мережі, що 19 жовтня останні реєстраційні документи готуються і вакцина буде в аптечній мережі. І тому ми звертаємося до вас, як керівників установ організацій, подбати за здоров'я своїх працівників і в першу чергу щепити їх від епідемії грипу. Ми очікуємо не новий штам, гонконгівський штам уже був, і не варто лякатися і один одного лякати, що все буде так погано. Але єдиний доказовий метод профілактичний – це вакцинація. Просимо це не забувати. Фахівці радять завчасно підготувати імунітет до епідемії грипу, тож щеплення бажано робити за 2 місяці до прогнозованого росту захворюваності на грип. У нас грип і гострі респіраторні захворювання починають зростати ось вже в цей період – жовтень, листопад. А масове захворювання, епідемічний підйом, потужний – це, як правило, кінець січня, лютий і захоплює березень. Робити щеплення від грипу можна як вагітним, так і новонародженим. Протипоказання для вакцини майже відсутні. Разом з тим, в кожній поліклініці є кабінети щеплення, де лікарі спочатку ретельно обстежать людину перед тим, як робити щеплення. Також медики не радять людям займатися самовакцинацією. Підробляти вакцини неможливо. Неможливо. Їх декілька фірм випускають, західних. Ось, ну, і вони, скажімо так, мають строго специфічні умови зберігання. Це холодовий ланцюг вакцинації, тут має бути відповідна температура. І тому важливо було б для пересічних громадян сказати, що якщо вакцина куплена, то відразу треба її доставити до кабінету щеплень. Тому що нагрівання може зіпсувати той препарат. Владислава Стецюк, Ярослав Бондарчук, Роман Шикунець. Випуск новин. І сльозами на очах та запитанням, допоки це триватиме. Так, сьогодні у Рівному відкривали меморіальну дошку у ЗОШ номер 15, присвячену бійцю АТО та учню цього закладу В'ячеславу Мірошнику. Вшанувати пам'ять героя зібрались рідні, друзі та учні школи. Мамо, не плач. Я повернусь весною, у шибку пташиною гляну твою, прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Дійсно, В'ячеслав Мірошник обіцяв рідним повернутися навесні і повернувся. Але поранений у Дебальцівському котлі. Страшна контузія не дала надій на життя. У нього в Рівному залишилися батьки, дружина та 4 дітей. Його пам'ятають як активного, розумного і мужнього чоловіка, котрий пішов на війну добровольцем і попри трагічну смерть, у свої 43 встиг зробити чимало. За життя він встигнув народити 4 синів. От уже хлопцям було по 18 років одним, а стався Ваня, 13 років буде, самий найменший. Побудував будинок і посадив дерево. Найменший син і досі не може збагнути, чому так сталося, чому війна забирає найкращих синів нації, розповідає дружина. Менший син каже, я не хочу, щоб була ця війна і щоб наші хлопці гинули. І чому воно йде? Він так каже. Він не розуміє цього.
якщо розібратися, я не розумію. В знак пам'яті у Рівненській спеціалізованій школі номер 15, де вчився В'ячеслав Мірошник, відкрили, освятили меморіальну дошку. Ці герої стануть прикладом для наступних поколінь, переконані представники спілки офіцерів України, що й організовують подібні вшанування воїнів АТО. І додають, у нашому місті таким особистостям потрібно приділяти уваги. Немає вшанування такого, як має бути саме. Ми вирішили на виконкомі, от по мірі можливості, вшановувати цих хлопців, які загинули. Тому що це потрібно для патріотичного виховання. Єдине, чого хочуть і про що мріють батьки та рідні таких героїв – побачити кінець втратам і стражданням на Сході, дочекатися миру. Щоб в Україні нарешті наступив мир, щоб не гинули діти. І що я молюся, благаю, прошу, закликаю, що борімося ми всі і поборемо, щоб наблизити цю саму найбажанішу нашу мить. Ірина Мороз, Євген Мирончук, випуск новин. В очікуванні тепла. У Рівному працюють 30 котелень. Також тепло вже подають у Володимирецькому, Костопільському, Рокитнівському та Здолбунівському районах. На Демидівщині та Рокитнівщині опалення планують включити 17 жовтня. Потроху обігрівають і рівнян, щоправда, не всі будинки. Для початку тепло пустили у школи, садочки та лікарні. За кілька днів тепловики обіцяють гарячі батареї у решті мешканців обласного центру. На сьогодні у Рівному працює 34 котельні, 76 центральних теплових пунктів, 48 індивідуальних, повідомляють у Рівнетеплоенерго. Працівники підприємства замінили понад 6 кілометрів трубопроводів теплових мереж, запевняють, ремонтні роботи виконано на 100% запланованого. Унікальний та єдиний у Костополі функціонує музей лісу. В закладі представлені відкриті експозиції, які розповідають про історію розвитку цього природнього середовища, галузі лісового господарства Рівненщини і України. Детальніше дивіться далі. Про легені планети розкажуть у музеї. Відтак, на базі Костопільського лісгоспу діє єдиний в Україні музей лісу. Працівники розповідають, схожих закладів, де б в одному місці були зібрані експонати, які представляють історію лісів від найдавніших часів і дотепер, немає. В нашому музею лісу, на мою думку, який я рахую унікальним в нашій Західній Україні, в цілій Україні, зібрані птахи, звірі, дерева, промисли. В чотирьох залах, про що екскурсія ведеться до півтори години, де можна почути, можна побачити, можна поцікавитися працею лісівників, запасами нашої деревини, розвіяти свої сумніви про те, що ліс зрубали, лісу більше нема. А побачиш, що в нас є природа багата, запасів в нас хватає. Зокрема, у музеї є декілька тематичних залів – сучасного розвитку лісового та мисливського господарювання, кімната природно-заповідного фонду й історичний. В останньому зібрані старовинні речі, які, звичайно, виготовлені із дерева. Зібрані речі, якими люди користувалися, які витлені з дерева, якими люди користувалися в побуті, чим використовували що лісівники. Чимсь він нагадує, може, зали краєзнавчих музеїв, але в нас є тут свої ізюминки, якими саме в лісі. Ну, наприклад, та сама ваза, сплетена із хвої, бурштин, викопні рештки дерева, які окам'янілі. Звідки взяли, де збирали, наскільки воно старовинне? Є різні. Є навіть підписані, бачимо, 1948 року ступа. А збирали по всій області всі лісівники, всі гуртом. Лісівники розповідають, колекцію музею постійно доповнюють новими та цікавими експонатами. Працює заклад щодня, тому тут завжди раді бачити відвідувачів, які прагнуть поринути в історії лісу та дізнатися цікаві факти про нього. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Творчість не має меж, так у Рівному презентували книгу, але не звичайно, а в аудіоформаті. Відтепер видання Ірини Одирако під назвою «Від світанкою до вічності» можна не лише прочитати, а й прослухати. Начитувала текст сама авторка. Чи легка ця справа, ми поцікавились у самої письменниці. Подробиці далі. Кілька днів наполегливої праці, 180 сторінок вже не гортаєш, а прослуховуєш. Так рівненська письменниця Ірина Одирако презентувала власну книгу «Від світанку і до вічності» вже не у друкованому, а в аудіоформаті. Це її перший досвід. Каже, було непросто, бо голос свій у записі не сприймає. Тому, зізнається, кінцевого варіанту вона так і не прослухала. Я взагалі думала, що не зможу цього зробити сама. Коли
самотужки пробувала, то виходило щось таке непридатне для вживання. От, і коли мені вже допомогла людина, яка технічно в цьому розуміється, то от вийшло так, як Вікторія казала, що ніби непогано. А от сюжет аудіокниги доволі простий і буденний, хоча із актуальним на сьогодні акцентом. Це життєвий шлях 83-річної бабусі самої авторки зі всіма гараздами і негараздами. Це побутово, це як жили люди в той час, років 100 назад, можливо трошки менше, 70, що людям жилося насправді дуже важко. І коли зараз жінки, чоловіки, діти нарікають на те, що важко, не вистачає, мама хоче те, мама, тій дитині купили те, а мені ти не купуєш, то щоб діти могли, підлітки могли побачити, що колись жилося значно важче і все-таки можливо було жити і любити при тому своїх батьків. А запропонувала Ірині видати аудіокнигу Вікторія Самчук. Вона сама письменниця. Розповідає, суть книги її дуже зацікавила, оскільки її бабуся теж того ж віку і з тих же країв, що й головна героїня твору. Однак вона не змогла подолати 180 сторінок паперового тексту, оскільки має проблеми із зором. Таким чином і виникла ідея зробити запис книги, однак з однією умовою. Авторка сама своїм голосом начитає все видання. Дуже відрізняється, коли читає автор сам і коли читає професійний диктор. В книзі, якій начитує автор, відчувається душа автора, розумієте? Він надає автору якби звучання тих емоцій, які вони відчувають, коли писали ці твори. Ірина Одерако розповідає, 300 примірників її паперового видання вже розкуплено. Відтепер бажаючі зможуть придбати і аудіоваріант. Каже, записувала диски виключно за власний кошт. І 3 аудіокниги письменниця планує подарувати 3 закладам в області, де навчаються дітки із вадами зору. Вікторія Бондар, Євген Мирончук, випуск новин. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті, аби тримати руку на пульсі всіх подій. Побачимось!